Добрий день, шановне панство. Або вечір, або ранок. Ну, у кого що. Сьогодні ми сходимо з вами до лави. Для цього я візьму тут заготовлене скло. І йду. Як ви бачите, я приготував. Молоточки, їжу беру з собою. Ну і... Це нам згодиться. Це інше там. Внизу. І так, пішли. До моєї шахти. Яку я вже видовбав таку величезну. Шукаючи ці корисні копалини. Шукаю. О! Це тут. Оце мої довгі коридори, де я щось знаходив. В основному сірку. Це на стику. Це не самий низ, а там внизу бедрок. А тут середні шари, і я шукав залізо. От, тут я наткнувся на лаву, і зараз ви чуєте, як вона булькає. От, вона потекла тут прямо на мене, тому я піднявся вгору, і... Ха-ха. Лава опинилась знизу. Бачите, листяний блок захищає нас від лави, від випрямінення теплового. Але, щоб було красивіше, ми зробимо так. О, яка краса. Так, тепер, щоб було все гарно. Проб'єм тунель. Ну от, існує така точка зору, що біля лави багато корисних копалень. Особисто з мого досвіду можу вам сказати, що мені попадалось тут. Скажем так. Так, бігом треба поставити, щоб не згоріти. От. О! І можна помилуватися вже. Бачите, як гарно. Так от, мені попадалось в основному тільки мідь. Так, це щоб було зручніше. Мідь. Так, що там знизу є камінь? Єсть. Давайте тут поставимо скло. О, тут. О, і вже можна роздивитись. Скло захищає нас від високої температури. Ми можемо роздивитись красоту всього. О. Бачите, як гарно вийшло. Настільки гарно, що якби можна було б ходити сюди туристів, то ми б їх привели. Щоб показати, ще й продавати білети. Але, на жаль, в цій грі таке неможливо. Ну що, далі підемо? Так. Ну от, я продовжу. Мені особисто попадалось вугілля, мідь,
біля цієї лави на будь-якій глибині, незалежно від глибини. І зрідка, дуже зрідка, заліза. Ну, заліза взагалі самий, я б сказав би, рідкісний матеріал в цій грі. А для чого мені залізо? А мені залізо для того, що я хочу, по-перше, зробити мушкет. Рушницю по-нашому. А для того, щоб зробити один мушкет, треба аж 18 злитків заліза. 18. І оце, розумієте, скільки все треба довбатися, щоб одержати 18 заліза. Якщо воно попадає, далеко не 18, а по 8 блоків. Не більше. Ну, може, когось більше випадало, то кажіть. У мене таких рекордів не було. Ой-ой. Скло. Так. Бачите. А тут закрито. Ну от. Ой-ой-ой-ой, щось йому тут спекотно трохи стало. Чому? Не знаю. Тому що знизу. Тому що скло знизу. Зараз він трошки чухається. Це він буде охать-охать-ахать. Що йому важко-погано. Хоча вже ж нормальна температура. От. Ну. Давайте я зроблю паузу. По-перше, йому пора піти відпочити, заодно він перестане охати. І я повернусь після цього в це саме місце. І от я знову тут, сповнений сил. Так як відпочивший. І ми йдемо далі. Так, бачите, це треба замінити на камінчик. Чорт забирай, бачите, якщо зверху, то все і нічого. А знизу скло не захищає. Так, бачите, так нормально. Так нормально. Для чого мені треба залізо? Ще. Для того, щоб зробити броню, облаштунки. У мене, бачите, половина залізної, половина мідної. Мідна непогана броня, але швидко зношується. Такий в неї недолік. А от залізна вже, це зовсім інша справа. Так. Гарніше їсти просить. На тобі курочку. Так. Там, по-моєму... Так, як тут воно? Не, трохи не зрозуміло. О. Опс. Єсть. Закрию я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, так нельзя. Так не можна. Цей, мабуть, можна прибрати. Ні, теж не можна. Так, добре, що тут далі. На жаль, не видно.
Ну, поехали дальше. І оце моя мета зробити облаштунки залізні і зробити мушкет. От. І тоді ми будемо козирні на всі 100. Звичайно, діамантові інструменти, зброї і облаштунки будуть ще кращими. Але діаманти штука теж дуже рідкісна. Коли я їх знайду, я вам їх покажу, де вони. А вони знаходяться біля самого бедрок. Можуть бути трошки вище. З вірогідністю 4% всього ці діаманти, алмази випадають з вервольфів. Але ж вірогідність дуже маленька. От так, тут щось за цим виступом нічого не видно. Скоріше за все, туди воно далеко йде. Хочеться туди дійти до повороту. Подивитися на нашу конструкцію з іншого боку. Ну, давайте його пройдемося. І от, будь ласочка вам, бачите, що робиться? От залізо, але ж воно бісове залізо, як же його взяти? Якщо воно сидить прямо над лавою. Отак. Бачите? Ви бачите? Як взяти це залізо? Ну, оце залізо можна по-быстрому, якщо тут камінчик поставити, взяти молоток, розбити, і воно в розрахунку, що воно стрибне на нас, о, а не вогонь. Так, встигли. Оте залізо ми спробуємо взяти з цього боку. Ми його візьмемо, тому що воно стоїть на камінчику. О, там і два заліз. Дуже екстремально. Опс, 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 бігом, бігом, бігом. Так, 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 я закрив, закрив, закрив. Спокійно. Спокійно. Скло. Опс, єсть. Так, треба трошки, щоб він охолов. Ага. Ну, отак десь. Ну от, ми з вами і зробили таку шикарну галерею,
О. Дивіться, як здорово. Дуже гарно. Бачите? Ну що, ми тільки подивилися. Що ми тут знайшли? Ніфіга ми тут не знайшли. Три блока заліза. Ну, добре. Тобто версія про те, що кругом лави багато ресурсів. Щось я. Не дуже бачу. О, здоровенна печера. Лава. Зверху, над нею, під нею. І Бог не знає. Так що версія про те, що тут є багато пропалин, не у мене особисто не спрацювала. І тому от таким от такою от панорамою, ви бачите, ж куди ми зайшли, наше скло аж там, аж там, аж там, аж там, аж там. Можна все обійти, але який сенс? От, це. З таким же успіхом можна просто робити тунелі паралельно і шукати те залізо, поки не знайдеться. Але ж там безпечніше. Тут, правда, світліше. І тепліше, не замерзнете. От. От тут, в такому красивому місці, я його закінчу. І вам побажаю всього найкращого. І успіхів у грі, в житті. Все, всім пока, бувайте здорові!